Вітаю, друзі, на каналі. Така тема є прививка фундука на медвежий горіх, весняна прививка. Зараз у нас заморозки пройшли, початок травня. Вирішили розпочати щеплення фундука. Початок травня, розпочинаємо весняну прививку. Метод покращена кополіровка. Так, проводимо прививку. В принципі, від нас більше нічого не залежить, все буде залежати від температури. Так, дивіться, завершили сьогодні прививати вже. Привили 3 ряди. І через тиждень часу залишили ще в районі 8 саджанців ведвежого. Через тиждень часу пройдемо, перепривиємо ще їх. Прививали суто сортом хали. Ось бачите, живці повністю завускували десь. По дві бруньки основну частину, десь по одній брунці, по-різному, щоб, то кажуть, пізніше можна було зробити висновки. Ось так, друзі, початок травня, через 2-3 тижні, якщо буде хороший результат або негативний, знімлю відео і покажу, як приживається привитий фундук, весняна прививка. Поки що погода сприяє, а там далі час покаже. Дякую за увагу, до зустрічі.